Всім привіт! Ви на каналі Історія Хісторі, і сьогодні ми поговоримо про те, як ОУН відновила незалежність України у 1941 році. Ну що ж, почнемо! Пройшло 20 років з моменту, коли українці втратили свою державу. За цей час було створено багато організацій, які боролися за незалежність України. Однією з таких була Організація українських націоналістів, або ж скорочено ОУН. Їх мета була одна – відновити Україну. У 1940 році організація пережила розкол на ОУН-М – мельниківців та ОУН-Р, або ж, як зазвичай називають, ОУН-Б – бандерівців. Не дивлячись на розбіжності у поглядах щодо боротьби і становлення української держави, у 1941 році заради спільної мети – відновлення української держави – вони об'єдналися заради того, щоб встановити українську державу. У лютому 1941 року з членів ОУН-Б було сформовано два батальйони – «Нахтігаль» і «Роланд». Вони мали виконувати розвідувально-диверсійні завдання. Та після початку війни «Нахтігаль» охороняв комунікації, а «Роланд» взагалі не брав участі у бойових діях. «Нахтігалем» командував Роман Шухевич. Однак, під час формування батальйону його бійці відмовилися присягати Німеччині, а присягли на вірність лише Україні. Червона армія залишила Львів 29 червня 1941 року, а на ранок кілька німецьких частин із українським батальйоном «Нахтігаль» увійшли до міста. Разом із ними тут опинилася оперативна група із 15 осіб на чолі із Ярославом Стецьком. Надвечір того ж дня вона скликала біля будинку товариства «Просвіта» громадські збори. Національні збори проголосили акт відновлення української держави. Волею українського народу Організація українських націоналістів під проводом Степана Бандери проголошує відновлення української держави, за яку поклали свої голови цілі покоління найкращих синів України. На чолі українського державного правління ставав заступник Степана Бандери, керівник ОУН-Б Ярослав Стецько. Уряд Стецька встиг зробити дві передачі по радіо з повідомленням про утворення незалежної України. Головна радіостанція була названа в честь засновника ОУН – Євгена Коновальця. ОУН мала ціль відновити Україну, а саме за основу взяла етнографічну карту України. Але в реальності контроль було встановлено лише на Волині, Галичині, на деяких територіях – центру України. Тимчасовою столицею стало місто Львів. У перспективі було перенесення до Києва, але після його звільнення. Утім, німці розцінили проголошення української самостійності як державний злочин, а ініціаторів акції 30 червня назвали узурпаторами. На підставі цього керівники ОУН підлягали арештам. Проте в них з'явилися захисники у внутрішній поліції безпеки НСДАП, службі безпеки Рейхсфюрера СД та Абвері – розвідці. Абверівці сподівалися використати українських націоналістів у радянському тилу, а гестапо – поліція на окупованій території. Спочатку німці обмежилися домашнім арештом Степана Бандери. Його перевезли до Берліна і почали вимагати, щоб він відкликав акт 30 червня 1941 року. Бандера не погодився і заявив: «Державна самостійність України для обох сторін не підлягає дискусії». Коли німці зрозуміли, що українські націоналісти не відступлять від ідеї національної незалежності, Степана Бандеру кинули у концтабір Заксенхаузен. Тут утримувалися найважливіші політичні в'язні. Вермахт в Україні отримав наказ заарештувати мандрівних пропагандистів групи Бандери. Тоді українська держава не змогла довго проіснувати. 12 липня 1941 року німці ліквідували українську державу. Українські батальйони «Нахтігаль» і «Роланд» переформували у поліцейські загони та відправили до Білорусі. 1 грудня 1942 року бійці батальйону відмовилися продовжувати контракт із німцями і були перенаправлені до Львова. Тут рядових учасників батальйону звільняли, а офіцерів українців заарештовували і утримували в ув'язненні до квітня 1943 року. ОУН перейшла у підпілля. Після всіх цих подій ОУН зрозуміла, що потрібно покладатися лише на свої сили. Пізніше буде створено Українську повстанську армію, але це вже інша історія.
Дякую вам за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на канал. А також пропоную вам переглянути ось ці відео, ті, які ви бачите зараз на екрані.